Марія Заболотна, гідеса Ужгорода, з перших днів повномасштабної війни волонтерить. Допомагала не тільки теплими речами, їжею, коштами, а й зустрічала евакуаційні потяги, супроводжувала людей на кордон та за межі України. І тут навички екскурсовода стали у нагоді. Перше, що робили екскурсоводи, це інформаційний простір. Тобто ми намагалися якось координувати тих, хто сюди приїжджає. Те, що ми вміємо робити добре. Ми вміємо збирати людей в автобуси, ми вміємо говорити з натовпом, дуже часто з натовпом, який не є, грубо кажучи, не в адекваті. Да? Тобто це бувають туристи на адреналіні, це бувають туристи в дуже захопливих емоціях. Це бувають гості, які перебувають не в спокійному стані і раціонально оцінюють, де вони знаходяться і що вони роблять, а якраз туристи на емоціях. І тому, в принципі, контролювати людей з іншими емоціями, хоча б був зрозумілий механізм. Ми спокійно могли вийти до натовпу, з якому там 100-200 людей, да, вони вивалилися з потяга, і ми можемо голосно говорити на всю площу. Тобто ми намагалися в оці моменти. Екскурсію в Закарпатті відновили у травні минулого року, каже гідеса. Здебільшого це адаптивні заходи для переселенців. І досі безкоштовно працюємо з ВПО, аби підтримати людей, які втекли від війни, переключити на позитив та поновити життєвий ресурс. Чудову екскурсію і особливо екскурсоводу. Це дуже цікаво. Я навіть зрозуміла, що не треба мені відкладати. Треба подивитись як найбільше, поки є час. Екскурсія сподобалася, дякую. Так, екскурсовод молодець, цікавило. Всіх закликаю переходити на українську мову, російськомовних наших українців треба вчити. І екскурсії підтримую на українській мові. Люблю слухати так. Гіди Закарпаття працюють у координаційних центрах, волонтерських організаціях, а чимало з них зараз на передовій. Ось Костянтин Балабанов, гірський провідник, який навчає до медичній допомозі військових ще з 2014 року. Саме приїхав до Ужгорода, працюватиме з новобранцями. Каже, безмежно сумує за горами, але зараз інші завдання. Досвід гір дуже допомагає і зараз на війні. В принципі, і цей досвід теж передається бійцям. Зараз робота в основному полягає в тому, щоб навчити особовий склад польовій, тактичній медицині, як надавати собі допомогу, як надавати допомогу своїм побратимам. Їздимо на передові, проводимо і на передових, проводимо навчання по визначеним полігонам. Справляємось. Я не знаю, як це пояснити. На морально-вольових. Надихає віра в нашу перемогу, звичайно. Надихає віра в те, що після перемоги я зможу повернутися знову в гори, знову повернутися до своєї справи. І фактично, рідні люди. Це, звичайно, сім'я, це батьки. Ті люди, за яких ми, в принципі, б'ємось. Боронить Україну і відомий закарпатець, професор з окопів Федір Шандор. Почесний працівник туризму, голова туристичної організації краю. Усе життя у цій сфері проводив і екскурсії, а зараз на фронті. День екскурсовода гіда святкую з 93-го року, коли провів свою першу екскурсію. Власне, тут на фронті екскурсії не проводимо і не рекомендуємо. Хіба віртуально, після знаходження багатьох інформацій у місцевих бібліотеках чи в мережі інтернет, я особисто поправив сторінки тих населених пунктів у Вікіпедії, де ми перебували в Донецькій, Харківській областях і доповнив їх історичними фактами. Усі мріють чим швидше повернутися до мирного життя, до улюбленої роботи, аби відновити туризм, каже Федір Шандор. І обіцяємо поповнити скарбничку історикові військового туризму з нотками мілітаризму. Обов'язково згадати людей, які стояли за перемогу України.